Всеукраїнський фестиваль бойових мистецтв відбувається у Хмельницькому. 250 дітей беруть участь у змаганнях, розповідає організатор, заслужений тренер України з бойових мистецтв Гарій Осідлевич. За його словами, тут присутні учасники з 4 областей. Вінниця – 3 команди, Житомир – 3 команди, Луцьк, приїхала команда далеко з Суми і декілька команд з міста Хмельницького. Фестивалем бойових мистецтв назвали захід, бо спортсмени змагаються у 7 версіях, розповідає Гарій Осідлевич. За однією з них, зокрема, учасники мають витягти якнайбільше стрічок за пояса суперника. Змагаються також за такими версіями. Це легкий контакт, дозований контакт, поєдинки на ножах, витягування стрічки, демонстрація технічного комплексу і «Залізний конь». Потягом на змагання приїхала команда із Сум, розповідає її психологиня Оксана Новікова. За словами жінки, члени команди – діти, які були в евакуації через повномасштабну війну і повернулися до рідного міста. Зараз в команді тренуються 30 спортсменів. Діти дуже мотивовані, мабуть, насамперед тому, що майже у всіх, у наших дітей, батьки військовослужбовці, вони вірять в перемогу, в їхню професійність, тому вони готуються. Учасник фестивалю із міста Суми Федір Ярошенко говорить, тренується з 4 років. За словами спортсмена, робить це, бо хоче працювати в Службі безпеки України. Розповідає, як готувався до змагань під час повітряних тривог. Виходимо в укриття, а потім продовжуємо тренування. Навіть коли вимикали світло, ми все одно ходили на тренування. Як тренувалися? Фонарик з телефону. Гарій Осідлевич розповідає, які команди з Хмельниччини беруть участь у фестивалі. З міста Хмельницького тільки одна команда – це спортивно-підготовча міліцейська школа «Самсон Права». З міста Старокостянтинова – 2 команди і з міста Меджибуша – 1 команда. Даніела Деякон представляє Хмельниччину. Дівчина розповідає, виступає у 6 категоріях, займається бойовими мистецтвами 5 років. Каже, що для спортсмена означають змагання. Важливо, це досвід і є рейтинг. З початку війни стало менше змагань, майже не було. Але зараз вже майже кожен тиждень вже є змагання якісь нові. Орендували приміщення та закупили призи за кошти батьків-учасників, каже Гарій Осідлевич. За його словами, усі учасники повертаються з фестивалю з грамотами та медалями. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.